Вітаю глядачів Калузького міського телебачення. Сьогодні темою для нашого обговорення є зростання у Калуші тарифів на водопостачання і водовідведення. І нашим співрозмовником є депутат Калузької міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Андрій Кравчук. Пан Андрій Кравчук має власний погляд на проблему. Отже, пане Андрію, вам слово. Так, дійсно, справді зараз в Україні і в Калуші широко ведеться обговорення проблеми підняття тарифів на електроенергію, на газ, на комунальні послуги. Це спричинено підписанням асоціації з Європейським Союзом і з вимогами Європейського Союзу, також з вимогами Міжнародного валютного фонду щодо надання Україні кредитів. Особливо калушан боляче вразила інформація про те, що з 1 липня 2014 року тариф на водопостачання та водовідведення буде підвищено більш ніж два рази – з 8,70 до 17,86 гривень з ПДВ. КП «Водотеплосервіс» обґрунтовує підвищення даних тарифів зростанням цін на електроенергію, зростанням заробітних плат та зростанням загальним зростанням споживчих цін по Україні. Ну, але всім зрозуміло, що така ситуація у всіх містах України. Постає питання, чому в західних регіонах, в міст західних регіонів, які за кількістю населення, за обсягом споживання та за віддаленістю від джерела води, такі ж самі, як місто Калуш, а тарифи в них у рази інші. Для прикладу, хочу навести такі цифри. Так, у Стрию після підвищення цього тарифу він становить 7,18, у Другобичі 7,78, у Червонограді 8,77, у Самборі 8,69, в Мукачеві 7,44, а у Калуші 17,86. Чому? Ну, відповідь ми отримаємо після того, як буде проведений незалежний аудит по формуванню цього тарифу. І тоді буде зрозуміла справжня причина підвищення такого тарифу. Чи це є дійсно економічно обґрунтована необхідність, чи небажання добросовісно працювати, чи, можливо, некомпетентність керівництва водотеплосервісу та керівництва міста, зокрема, міського голови. 24 липня відбулося сесійне засідання Калузької міської ради, де було прийнято рішення заморозити тарифи на водопостачання на 3 місяці до 15 вересня. Власне, тоді мають відбутися громадські слухання за результатом аудиту, який має бути проведений. Пане Андрію, як ставитися до такого рішення? Однозначно, рішення, яке було прийнято на сесії щодо зупинення дії тарифу та проведення незалежного аудиту, це є перемогою громади. Хоча цього всього можна було уникнути, Ну, міський голова і його команда досі так і не зрозуміли, що такі важливі рішення потрібно заздалегідь озвучувати громаді і спільно йти до вирішення цього питання. Не можна не враховувати думку громади. Такі часи давно в минулому. Підвищення громадського контролю над діями влади на місцевому рівні, так і на центральному рівні – це є запорука успіху, нашого успіху спільного. І потрібно досить адекватно реагувати на вимоги громади. Щодо самої сесії, на сесії мав місце дуже один негативний момент, коли спілкувалися громада і міський голова. Останній, в свою чергу, в певній мірі дозволяв собі підвищувати голос та говорити досить незрозумілі фрази в адрес людей, які висловлювали свою позицію. Здається, що міський голова просто-напросто забув, що він є всього-навсього найнятим працівником, якого найняла громада, і громада виступає його роботодавцем. І він просто зобов'язаний прислухатися до думок громади і виконувати те, що вони просять. Ну, в принципі, з другої сторони, якщо працівник не прислухається до свого роботодавця, не готовий виконувати його вказівки і побажання. Тут вихід один, і він дуже простий. Працівник звільняється з роботи, громада, роботодавець вибирає собі другого, який буде прислухатися до громади і який буде виконувати її вказівки. Ну, на завершення хочу сказати, що ми всі повинні дочекатися результату незалежного аудиту, проконтролювати цей процес і досягнути справедливості. Дякую, пане Андрію, за вичерпні відповіді. А глядачам Калузького міського телебачення нагадаю, що сьогодні зростання тарифів на водопостачання і водовідведення у Калуші ми обговорювали із депутатом Калузької міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Андрієм Кравчуком. На все добре!